Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі тема. Сьогодні для вас в студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Оля Рибак. Сьогодні 21 листопада. Сьогодні вся Україна відзначає День гідності та свободи. Цей день об'єднав знакові події у новітній історії України. Це революція 2004 року та революція гідності 2013 року. Саме про ці події ми сьогодні говоримо у студії та будемо намагатись згадати і провести паралелі. Хочу познайомити вас з гостями нашої студії. Всі ми кожного дня у різному статусі працюємо, вирішуємо справи, ведемо повсякденне життя, але сьогодні ці всі люди – учасники тих чи інших подій, які сталися за ці 26 років нашої незалежності. Отож, знайомтесь. Лев Бірюк, Ігор Сабій, родина Тимчук, пані Ірина та Мирослав і Степан Кушнір. Мої вітання. Сьогодні ми в цій студії будемо згадувати революційні події, але хотілося б почати з того, що предвісником цих подій була революція на граніті, так звана, яка відбулася в 1990 році. Невеличкий екскурс в історію у наступному сюжеті, а потім почнемо обговорення в студії. Щонайменше три великих події у новітній українській історії відбулися восени. Студентська революція на граніті 1990 року, помаранчева революція 2004 року і революція гідності 2013. Ці три події об'єднує одне слово – революція. Революція 1990 року тривала найменше та стала попередженням для влади, яка була змушена піти на діалог. З 2 жовтня у Києві на Майдані Незалежності, тоді площа Жовтневої революції, молодь змогла добитися, щоб влада погодилась прийняти її вимоги. А вимагали вони змін. До цього списку війшла відставка голови Ради міністрів УРСР Віталія Масола, вибори на багатопартійній основі та повернення українських солдат на територію України, а також головне – проходження військової підготовки виключно в Україні. Спеціальна комісія, яка тоді була створена у Верховній Раді, встановила, що в голодуванні брали участь 158 осіб з 24 міст України. Незважаючи на відсутність будь-якого досвіду, революція на граніті була організованою. Наметове містечко мало свою координаційну групу. Студенти, які голодували, мали перепустки, а кияни ще тоді підтримували мітингарів теплим одягом і гарячим чаєм. Завершилась вона через 2 тижні, 17 жовтня, прийняттям практично всіх вимог студентства. Нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні ми працюємо для вас у прямому ефірі. Якщо ви хочете долучитись до розмови, можливо, згадати чи задати запитання комусь з наших гостей, будь ласка, номера телефонів бачите на своїх екранах. А я звертаюся зараз, пане Ігор і пане Лев, до вас. Ви сьогодні ті люди, які можуть згадати ті події 1990 року. Отож, розкажіть нам, як все починалось і чому? І чи було це потрібно? Пане Лев, прошу. Це мені як самому старшому, да? Найдосвідченішому. Да. В 90-му році, ну я 46-го року, значить мені було молодий зовсім був. Зараз я просто гарний, а тоді був ще й молодий. От. В 90-му році вийшло так, бо тут тільки що сказали, що там 2 числа жовтня вони лягли, і 3-го вже вони перемогли, то так не було. 17-го. Так не було, так. Да. А був жовтень, і спочатку, коли я приїхав в Київ, і треба було, мене не кликали в Київ в рух, я був головою обласної організації руху, я приїхав не для того, щоб брати участь в голодуванні, а для того, щоб отримати папірі і організовувати в Хмельницькому студентство, організовувати молодь хмельничан для того, щоб підтримати студентів, які лягали. І якраз в цей час в Русі збирали намети, грузили в машину матраси надувні і такі матраси. І Микола Паровський керував якраз цим, такий відомий тоді був рухівець. То я ще допомагав грузити, а потім ми привезли туди на площу. І я тоді якраз познайомився з вперше, бо далі я був краще знайомий з Донієм Золесем. Він був одним із керівників тоді голодування. І я хочу сказати, що це не було стихійне явище. От не можна так казати, що там з Америки привезли 10 мільйонів, роздали студентам, метро людям. І кажуть, вийдіть там на площу, лягте, поголодуйте і викиньте Масола, бо він нам не подобається.
була підготовка зроблена, і люди, як на мене, то не тільки в Києві, а люди були готові і в Україні, в тому числі і в Хмельницькому. Якщо повторювати мантру, що, ви знаєте, перемогли в Києві, то я ніколи в житті не погоджуся, тому що і в 90-му році, і в другій революції, і в третій, от 13-14 року, перемога добулася тільки тоді, коли почали робити на місцях. Так от, в Хмельницькому це десь було, напевно, 17-го числа, 17 жовтня. Може, я помилюсь, якийсь день. Ну, це неважливо. А скільки людей тоді було в Хмельницькому? Але жовтня, я хочу сказати, населення скільки було? 250 тисяч. Підтримати? Всі не вийшли, на жаль. Не помістилися ви. Я хочу сказати, що в нас не зголодування не було. Але рух Хмельницькому, міська організація, і обласна працювали на те, щоб організувати студентів. І в нас була спілка, студентська спілка, був СУМ вже організований в нашому університеті. І 17-го числа, якщо пам'ять мені не зраджує, може 16-го, ми приїхали туди тролейбусом. І студенти, які були у нас в всіх організаціях, і в Русі в тому числі, будемо казати правду, реально почали блокувати двері в центральний вхід. І пропускали вони тільки першокурсників. Першокурсники не залишалися, всі інші, бо з ними вже робота якась була проведена, залишалися тут на вході перед центральним входом. І, ну, я знаю, може через 20 хвилин збираються студенти, і під'їжджає Андрієнко, вона була секретарем нашого міському партії, виходить Сілін, ректор, туди до студентів, ну, і ми від руху були. І Сілін почав говорити, що вам, батьки, просять вас вчитися, ви оце кинули навчання, так не можна. Я прийшов з аудиторії, бо з мегафоном бігав по аудиторіям, і хто там не захотів вчитися, просто зверталися з такою промовою, що там же голодують ваші однолітки. І якщо, паси Боже, хтось від голодування помре чи захворіє, як ви в очі будете дивитися? І повірте мені, дуже багато збиралося навіть з аудиторії, виходили і йшли сюди. І от, коли Сілін звертається, я стою і дивлюся, а ці студенти, молодь, стоять і так потупилися, знаєте. І я починаю розуміти, що, напевно, і я би, якщо стояв напроти, теж мені було би ніякого, бо мене завжди вчили батьки, вчителі, професура, що треба йти вчитися, а тут тобі кажуть дорослі, не треба вчитися. І тоді, крім Сіліна, виступав Ступарик, був такий комсомольський вождь у нас, вони там виступали і розказували, як треба вчитися і як треба забути цю дорогу в політику, а з викладацького складу виступив тільки доктор хімічних наук і доцент Геннадій Сіренко, він був рухівцем в нас, і він один єдиний виступив, стояв поруч з Сіліним і не побоявся це зробити. Я його, не можна таких людей не любити, коли вони ризикують багатьом чим і говорять. І він звернувся до студентів, ми розвернули їх, да, рухівці пішли перші і сюди прийшли от на цю площу. Частина пішла до, тоді не було, зараз у нас університети, академії, а тоді був педучилище, називалося так просто, легко. Але коли в Хмельницькому закінчилось? В Хмельницькому закінчилось, тільки в Києві прийняли не всі. Всі вимоги тоді? Бо коли сказали, що прийняли всі вимоги, майже то всі. Всі вимоги не прийняли. Майже всі. Давайте, да. Але я хочу сказати, що саме головна вимога була, повірте мені, і спілкуючись з ним, це були перевибори Верховної Ради. І, на жаль, вся Верховна Рада просто надурила тих людей. Сказали, що вони зроблять перевибори в 90-му році, а аж Янген були вибори в 94-му. Я в 90-му році ще не був студентом, мені було 14 років, я був ще учнем, але опосередковано брав участь у тих подіях, в зв'язку з тим, що мій старший брат вже тоді був студентом, був членом спілки незалежної української молоді. На Чернівеччині якраз вони організовували цей спротив. В хаті постійно були ті самвидавівські випуски смолоскипа, які таємно передавали з Прибалтики. Ну, а дядько мій був тоді заступником голови Івано-Франківської обласної просвіти. І, власне, через то я був в тих всіх подіях. І очевидно, що події 90-го року, революція на граніті, вона не взялася з нічого. Бо ми маємо пам'ятати, що в цьому році ми також відзначаємо і вшановуємо події
100 років Української революції 17-18 року. І, власне, без Української Народної Республіки, без тяглості боротьби, яку потім підхопила організація українських націоналістів УПА, не було би, безперечно, і подій 88-91 року, зрештою, не було би української держави. Власне, чому молодь це робила? Тому що дійсно молодь була найрадикальніша, молодь не боялася, тому що об'єктивно старшого покоління все-таки було прищеплено тою комуністичною системою страх через всі ті вивезення, голодомори. А молодь, вона була запальна, і через те вона була така рішуча і радикальна. І, власне, не тільки голодування, бо дуже часто спілкуюся з Олегом Тягнебоком, головою «Свободи», який, власне, був тоді головою студентського братства міста Львова, і також був одним з організаторів тої революції на граніті. То, власне, Тягнебок розказує про те, що насправді влада почала йти на поступки тільки тоді, коли почалися страйки, великі страйки, коли на підтримку студентів почали виходити підприємства, коли це фактично цей протестний рух пішов по всій Україні. Безперечно, на той час КГБ інформувало тодішнє керівництво ще Української Республіки про те, що треба робити певні поступки, тому що інакше ситуація могла вийти з-під контролю і могло початися реальна революція з всіма її відповідними наслідками. Ви вважаєте, що це був перший крок до нашої незалежності? Безперечно. Якщо б не було цього кроку, дуже ймовірно, що незалежність була би, але трохи пізніше. Дякую. До нашої розмови хоче приєднатися телеглядач. Давайте послухаємо його. Добрий вечір, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Бирюк, ми з вами знайомі з 90-х років. Скажіть мені, будь ласка, на сході кордон наш порушують російські окупанти, і це там. А на заході порушує дві особи. Коли на Грузію напала Росія, Ющенко поїхав підтримати Саакашвілі. А тепер ужа і ужа об'єднали, Юлька і Саакашвілі порушили кордон на заході. То не гадіть, ваше влада, питання дуже коротко. Це ваша Юлька. Ви в мене питаєте, чи Саакашвілі брав участь в 90-му році на Майдані на граніті? То я вам відповідаю, не брав. І Ющенка там не було. Тому що я вам можу сказати? Кого бачив, того бачив. А вам я просто передаю привіт, що ви вітаєте революції, всі штуки. Дякую вам, що ви такий розумний. Дякуємо за ваше питання. Телефони студії відкриті. А зараз про події, які були у 2004 році, давайте згадаємо також у сюжеті короткому. Вранці 22 листопада Київський майдан Незалежності заряснів помаранчевими кольорами. Так розпочалась українська помаранчева революція. За суттю, вона була революцією духу, кампанією загальнонаціональних протестів, мітингів, пікетів, страйків, інших акцій громадської непокори мільйонів людей проти антидемократичного режиму. Усі зусилля були сконцентровані на одній меті – не допустити фальсифікацій виборів Януковичем. Мотивація та уявлення про майбутнє у різних учасників революції були різними, але мета одна. Їдьте, люди, допоможіть за Україну. Це потрібно, це дійсно потрібно, це для нас, це для нашого майбутнього. А чого боятися? Сюди треба їхати, треба підтримувати цей рух. Треба добиватися того, далі так жити не може, далі так бути не може просто. Кияни приносили все, що могли принести, і хліб, і сало, і ковбасу, і одежу, і давали телефонувати додому, і зігрівали нас на квартирах. Якби так влада, якби така влада, як люди, то ми б давно стояли на ногах, а не на колінах, по даний час. І пора їх свого горба вже геть. 25 листопада Верховний суд України заборонив друкувати офіційні результати виборів, а 27 листопада Верховна Рада України визнала результати виборів недійсними і оголосила недовіру Центральній виборчій комісії. У мене тепер питання до цієї частини студії. А чи ті репліки і гасла, які були під час помаранчевої революції, нагадують ті, які були у 13-му році на Майдані Незалежності? Пане Степан, як, або пане Мирослав, все одно. Доброго вечора всім телеглядачам, колегам.
Значить, звичайно, нагадую, чому? Тому що, як на мене, люба революція – це якийсь певний виклик. Так, це чому вона виникає? Ну, народ хоче бути почутим, він відчуває, що він не може реалізувати свої, ну, якісь ті ідеї, можливості і так далі. Тому в кожній революції є свій певний виклик, але в першу чергу це виклик кожній особистості, кожному громадянину, а не якісь великі. Нас зараз так, ну, завуальовано говорять про ці речі. Чому? Тому що, значить, особисті загальноприйняті речі нівелюють, а по суті це кожен громадянин повинен відчувати свою ту частку і давати ту частку в кожному, в кожній революції, яка у нас відбувалась. І тому одна частина, скажімо так, громадян і на даний час підтримують, інші не підтримують, і ми сперечаємося, чи вони потрібні, а який слід вони залишили в історії. Ну, як на мене, кожна революція потрібна, якщо вона не є почутою, і ну, ось так, як на мене. Дякую, пане Мирослав. Пане Степан? Ну, я не можу говорити про події помаранчевої революції, тому що був її пасивним таким учасником, спостерігав і ще не міг висловити якусь свою політичну позицію, тому що був замалим, напевно, що ну, принаймні в своїй свідомості. Але Євромайдан для мене відкрив дійсно ті речі і в собі, і в інших українцях, що можемо, якщо захочемо, що є якась сила, да, яка навіть іде всупереч там позиції влади з адмінресурсом, з усім. Я вважаю, що те, що об'єднує ці дві революції, це є дійсно прагнення до змін і намагання повернути ситуацію на свою колію. Чому особисто я вийшов, да, на Майдан і чому почав це робити в перший день, коли вийшли в Києві? Тому що коли там пан Янукович сказав, що наша інтеграція вона повертається в зворотній напрямок, то демократичні країни так не прийнято, тому що не він визначає інтеграцію країни. Для цього є і референдум, і для цього важливо почути голос громади. І для мене єдиним приводом на перших початках цієї революції це було те, що влада не чує народ. Тобто і такого не може бути в демократичній країні. Це початок революції. Революція, коли була іншою, революція після побиття студентів, вона була зовсім інакшою і несла інший характер. Це вже була революція гідності. І це питання було до кожного українця, чи ми дозволяємо плювати собі в обличчя і чи почуваємося при цьому добре. Тобто я відчував дискомфорт, тому був в той час в Києві і зрозумів, що революція – це можливість дійсно поставити на ті рейки, які були закладені ще в 90-х роках. Євроінтеграцію не визначав Ющенко, не визначав навіть Кучма. Ще Кравчук підписував перші укази про те, що це є пріоритетним напрямком для держави. Тому цей шлях він довгий. І європейська інтеграція – це повернення до тих культурних речей, які ще закладені були і в Київській Русі в тому числі. Тому я вважаю, що в демократичній країні треба чути владі народ і ні в якому разі, якщо ти хочеш бути при владі, не робити таких дурниць, як повторювали. Це я вже звертаюся до теперішньої влади, тому що розумію, що влада – це щось нестале, нестійке, і важливо, щоб там люди дійсно не зазнавалися і завжди були відкриті до діалогу з людьми. Дякую. Пане Мирослав та пані Ірина, ви були тою родиною, яка, не дивлячись ні на кого, ні на що, брали доньку так і їхали на Майдан. Чому ви це робили? Ну, в першу чергу, так як вже колега сказав, різка зміна курсу держави, знову ж таки, не влаштовувала. Але стосовно доньки, у нас відсутність в країні такого націонал-патріотичного виховання молоді, починаючи з дошкільних закладів, шкіл, інститутів. Ми молода сім'я, ми відчуваємо, що засилля такої пропагандистської культури зі Сходу чи там Заходу, і нам потрібно самим якось з цим боротися. Це такий був скритий певний мотив нашої родини. І коли навіть нас вражало, коли ми приїхали до Києва перший раз і повісили на рюкзаки з жовто-голубі стрічки,
ідучи по Києву, то маса людей просто оберталася, дивилася, що це за люди, що вони тут ходять. От. І так, таким чином ми хотіли якось, от всі ці речі, які ми робимо, батьки, які роблять, так, це суто для дітей, щоб їм якось... А скільки років вашій донечці? В той час було 10? Ні. 9 років. Тому ми хотіли, щоб вона відчула той дух такого національного піднесення, дух якісь свободи, дух держави, в якій вона буде жити. І це вона могла це відчути. Вона от якраз ввечір побиття студентів, ми буквально в 11 годині просто поїхали, бо дитина, і, чесно кажучи, позмерзали, і почули, що таке сталося, зранку вже були знову на Майдані, і вона ніяк не хотіла покидати це місце. Тому це як такий підтекст, чому так поїхали, але з іншої сторони, історія України просякнута війнами, революціями, і, скажімо так, парадокс в тому, що ми приводимо лідерів до влади, а далі знову починаємо з ними боротися. Знову її віддаємо вітру. Так і повинно бути. Знову віддаємо і знову починаємо боротися. От. То те, що сказав колега, для влади, я не знаю, де вона повинна закарбувати цю істину, що вона є тимчасовою, обрана народом, і знову ж таки до сьогоднішньої влади це так само той виклик, який вони повинні пам'ятати завжди, тому що народ доказав і доказує, що все можливо, і все потрібно, руках. І все в наших руках. Пане Степане, пані Юна, додати? Можна таке узагальнення я зроблю? Ми вже поговорили про три, майже про три. Я хочу сказати, що український народ, він не тільки розумний, він інтуїтивно відчуває, коли коли влада над ним дохла. Понимаєте? От не любили владу в 90-му році, пішли і зробили свою справу. Да, з затримкою з усім зробили. Помаранчева революція, побачили, що слабесенька ця влада, вийшли і зробили. Так само, як і остання, побачили, вийшли і зробили. Я хочу вам, якщо дозволите, дуже коротко. Сказати словами такими рубаї у Омара Хайяма є. Да? Там сказано так, вселенський опит говорит, что погибают царства не от того, что тяжек быт или страшны мытарства, а погибают от того, и тем страшнее, чем дольше, что люди влади своєї не уважають більше. Дякую. От чого. Дякую вам. Не уважають сьогодні, завтра вийдуть і зроблять четверту. І десяту зроблять, коли не будуть поважати. Щоб цього дня все ж таки ми згадали і трагічні події, які були. Вони були не тільки на Майдані, а й в нашому місті. В місті у Хмельницькому давайте у сюжеті згадаємо, як це було, і потім подумаємо про те, чи всі за це відповіли. Сьогодні про події, котрі сталися 19 лютого 2014 року, нагадує лише оця стела. Проте тоді у Хмельницькому, як і на Майдані у Києві, стріляли по мирних демонстрантах. Тут полягли та були скалічені герої Небесної Сотні. Ми вирішили піти в СБУ, щоб переговорити, щоб посадити там блокпост, для того, щоб ми контролювали, щоб Альфа не поїхала на Майдан розстрілювати хлопців. Активістку Майдану, 72-річну Людмилу Шеремет, першою поранили під стінами Хмельницького обласного управління СБУ. Було так. Сказали, що стріляли з патронами зверху. І рикошетами вони відбивалися і попали в голову. Це отак сказали, СБУ каже. Марія Топольницька прийшла під будівлю СБУ разом з онуком. Він мене залишив і бігом до колони. Я стала біля нього. Вдруг стріляють, убили Шеремета. Люди почали бити вікна, скляні вхідні двері. Олег Топольницький палицею очищав скло.
За скляними дверима були ще одні, пластикові. За ними і ховалися автоматники. Ці стрільці стояли за тими дверима, їх не видно було. Їх не видно було. І тоді стріляють, падає другий він. Першу був больовий шок. Я, коли мене прострелили, я повільно впав на підлогу, на бите скло. Болю тоді не відчувалося. Мене до бабці головою її на коліна поклали, і вона тоді спитала, що я наробив. А я тоді сказав, а хто як не ми, хто як не студенти. Кілька годин потому під будівлею СБУ від кулі, випущеної з пістолета Макарова, гине 21-річний Дмитро Пагор. За три дні, так і не прийшовши до тями, Людмила Шеремет померла у нейрохірургічному відділенні. 7 куль прошили праву ногу Олега Тупельницького наскрізь. Одна застрягла у кістці. За 5 місяців у Олега починається гангрена. 24-річному хлопцеві ампутують ногу. Олег Тупельницький отримав другу групу інвалідності. З тих пір минуло майже 4 роки. Проти тодішнього начальника СБУ Віктора Крайтера порушили карне провадження. У березні 2015-го справу закрили, перевівши його у статус свідка. Нині Віктор Крайтер продовжує службу в управлінні контррозвідки СБУ. Єдину гільзу, яку взяли на експертизу як речовий доказ, загубили. За словами працівників СБУ, жорсткий диск з камер спостереження згорів, як безслідно зник у вогні і журнал видачі зброї. Донині ніхто не покараний. Слідство триває. Пане Степан, я, напевно, спочатку вам передам слово. Скажіть, чи можемо ми з цим змиритися? От є, ви, як людина, яка вела студентів на Майдан, коли ми не знали, чим це все обернеться, от зараз як далі мало би бути? Ну, можна довго шукати винних, проте я зовсім про інше хочу прокоментувати, про те, що це і ціна того, що ми маємо стати іншими українцями. Це ціна того, що Майдан справді не закінчився, а він трансформувався в якісь інші системні рушії. Тобто хтось себе знайшов на фронті. І це також окрема тема, про яку варто говорити, але ця тема йде з Майдану саме. І це вже питання 10 тисяч найбільше людей, які поклали своє життя. І я не хотів би коментувати саме про в контексті того, що робити з Крайтером, чи винний він, чи ні. Але я хотів би, щоб вони почули зараз усі ті, хто слухає, і зрозумів, а яка моя роль в тому, щоб зробити іншу Україну. Тому що виклики перед державою дуже великі. І в нас замало часу для того, щоб дійсно свою спроможність до життя проявити. Тому, починаючи з своєї квартири, треба лад навести. Думаю, що потім буде лад у всій Україні. Тобто ви вважаєте, що в принципі революції нам достатньо, просто треба вже брати і керувати тим. Це має бути еволюційний процес вже. Да? Революція — це коли ми так збовтали все і купа мутного всього неструктурованого. Потім цей осад осідає. І нам зараз питання, що з цим осадом робити. Треба прибрати, як прибрати, хто прибиратиме. Да? І завжди легко говорити, що хтось винний. Але дуже потрібно зараз для всієї України знайти, щоб кожен українець сформував своє місце в цих змінах і зрозумів, що від мене залежить. Дякую, пане Степан. Пане Ігор. Ну, насправді є конкретні особи винні, і вони мають бути покарані. Власне, проблема в тому, що вже пройшло скільки років, і ті всі справи дійсно губляться. Ну, «Свобода», на жаль, має з тій небесній сотні 19 членів, зокрема загинули 2 моїх помічники як народного депутата, Сергій Бондарчук і Микола Дзивульський. Але дійсно дотепер нічого не робиться. Чому нічого не робиться? Тому що, на превеликий жаль, революція гідності дійсно не закінчилася. Тому що не проведена люстрація. По великому рахунку, ті всі, хто керував, залишилися на своїх посадах. Той закон про люстрацію, який мав бути прийнятий і стосуватися, мав перш за все виборних осіб, він був фактично знівельований. Через те ми маємо зараз в Верховній Раді далі партію регіонів і так далі. Тобто, фактично, з 90-го року, чому є проблема? Що в революції бере участь і робить активна більшість, перепрошую, активна меншість, а потім, коли йде легітимізація влади після революції, голосувати йде пасивна більшість. І та пасивна більшість, на превеликий жаль, голосує за зовсім іншими критеріями. Але не тими, за які вмирали
люди і в, зрештою, початку ще від минулого століття. Тобто тут дійсно ми говоримо, чи будуть революції, чи не будуть. Класик колись сказав, що жодна політична партія не може спровокувати революцію. Революційна ситуація настає через те, що верхи не можуть, а низи не хочуть жити по-старому. І тут питання до кожного українця дійсно, чи ми почнемо кожен давати собі звіт і брати на себе персональну відповідальність. Як ми йдемо голосувати? Чи ми взагалі ходимо голосувати? Чому ми не ходимо? Чому ми там, на превеликий жаль, маємо факти? Та ще було б за кого, якщо факти. Чесно. А дуже просто. Якщо нема в світі є тільки дві моменти, або ти керуєш, або тобою керують. Якщо да, ти вважаєш, якщо ти вважаєш, не підтримує жодного якщо кандидата, ти вважаєш, ні, тоді забрати. Треба самому балотуватися. Тоді треба брати відповідальність на себе і балотуватися самому. Якщо мені не подобається жодний кандидат, я йду і балотуюся. Я стаю членом партії за тою ідеологією, яка мені подобається, я йду і балотуюся. Є проблема в тому, що українці протягом багатьох століть вони дуже сильно вірять в чудо. Але хочу всіх розчарувати, чудес не буває, всяке чудо є добре спланованим. І тому, знаєте, дуже часто, що мені дала та революція? А що вона мала тобі щось дати? Насправді революція дала дуже багато. Революція дала можливість кожному з нас змінитися. І можливість взяти на себе відповідальність і змінити ту Україну. Всі думають, що от там прийшов Ющенко. О, все, Ющенко нам нічого не дав. Та Ющенко не мав тобі нічого дати. Чи так само я пригадую дуже добре 92-й рік, коли за півроку після того, як більше 97% проголосувало за незалежність України, почалися розмови. А що мені дала ваша Україна? От за Союзу так добре було. А що тобі мала дати Україна? А що ти дав Україні? Тобто кожна революція дає нам черговий шанс задуматися і змінити кожного себе. І взяти змінити на себе частину відповідальності, а не чекати манни з неба. Дякую. Пане Лев, дуже коротко. Знаєте, я дуже-дуже коротко. Як ви кажете, ми можемо як мантри повторювати, давайте еволюційним шляхом, давайте ще яким шляхом, давайте будемо мовчати і будемо терпіти, чи давайте будемо боротися. Воно приходить, тому що воно визріло. І сьогодні визріло, що люди не поважають цю владу. І є за що не поважати. І скільки б ми не будемо говорити, люди, не треба виходити на вулицю, не треба нам революції, вони вийдуть і це зроблять. У мене в руках за 15 число 90-го року от, написані вимоги голодуючих студентів київських. Тоді я ще її взяв, і от вона в мене є. Це не копія, це документ. Так отут написано ще, крім того всього, що вони вимагають виборів, що вони вимагають масолиць, написано націоналізувати майно КПРС. І повірте мені, цей раз революція буде. Вийдуть і будуть казати націоналізувати майно у всіх олігархів. І будуть праві на 100%. Тому що реформи, вони стоять на фундаменті грошей. Немає грошей, неможливо зробити реформи. І я кажу, люди добрі, боріться, поборете. Будете вдома сидіти, от будете один одному жалітися. Ти знаєш, пенсії нема, жити неможливо, діти поїхали в Польщу працювати. А що ти зробив для того, щоб діти не їхали в Польщу? А що ти зробив для того, щоб в тебе не крали? Тобі просто йди працюй, іди працюй. Ти пішов і заробив той стілець. Пішов на роботу, а твій там сусід вкрав той стілець. Ти другий заробив, знову поставив, знову його вкрали. То в тебе коли-небудь буде стілець вдома? Та ніколи в житті. Значить, треба за горло взяти тих, хто краде. А це може зробити тільки 100 тисяч людей в місті Києві. А в Хмельницькому ми підтримуємо, так чи ні? 100%. Дякую. На цій ноті я би хотіла нагадати, хто сьогодні був у нашій студії. Пан Лев Бірюк, Ігор Сабій, Мирослав та Ірина Тимчук та Степан Кушнір. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Дякую нашим телеглядачам за увагу. Давайте пам'ятати, що все в наших руках, доля наших дітей, майбутнє нашої держави. Давайте не будемо сторонні цих процесів і наводити будемо лад у своїй хаті. На сьогодні все. До наступних зустрічей на телеканалі «Поділля Центр».